5 років пам'яті. Україна сьогодні вшановує загиблих 18 лютого 2014-го. Той день став початком кривавих подій на Майдані. У сутичках зі спецпризначенцями загинули 23 активісти. У Києві на алеї Героїв Небесної Сотні сьогодні відправили молебень. Хто прийшов згадати загиблих, розкаже Катерина Сривкова. П'ята кривава річниця. Саме цього дня, 2014 року, почалися найжорстокіші події Революції Гідності. Уранці протестувальники колоною рушили вулицею Інститутською до Верховної Ради. Ішли вимагати від нардепів повернення Конституції 2004 року і обмеження повноважень президента. Між майданівцями та правоохоронцями сталися сутички. Беркутівці застосували проти активістів світло-шумові гранати та помпові рушниці. Увечері спецпризначенці почали штурм Майдану, а вночі спалахнув будинок профспілок. Того дня загинуло 23 активісти. Хто бачив усе на власні очі, досі ледь стримує емоції. На моїх очах кожна дитина, я її кожну дитину, яка загинула тут на Майдані тими снайперами, так я все бачила. Ольга Михайлівна теж там була. Каже, на Майдан потрапила випадково, та після побаченого повернулася, щоб допомогти хлопцям усім, чим зможе. Хлопців, яких вбивали тут, я їх бачила на свої очі, і тому що я в той день, коли їх почали стріляти, я попала на чисто випадково на антимайдан. Я думала, що я не видержу. Я звідти ледве вирвалася, мене не випускали. Їжу кожну неділю і прямо душа болить за всіма. Пані Тамара втратила на Майдані чоловіка. Вони прожили разом майже 40 років. Віктор Швець був підводником, мав звання старшого мічмана. За словами самого героя, на Майдан пішов, щоб допомогти дітям. Там його поцілила куля снайпера. Дружина добре пам'ятає їхню останню зустріч та останню телефонну розмову. І став так в проході. Я кажу, ти куди? На Майдан. Я кажу, я з тобою. Ти залишишся вдома. Він відключив телефон. І тільки включився телефон, коли він вже був тяжко поранений, він прощався з нами. Я кажу, Вітя, ти де? Зі мною все хорошо, здесь очень шумно. І телефон вимкнувся. Сотні людей прийшли сьогодні до меморіалу з квітами, щоб згадати героїв. Не молимось, за упокій душі усохши, не вину б'є, не грабів Божих героїв Небесної Сотні. І що простилося їм всяке прогрішення. Після молитви молодь провела традиційну тиху акцію. Ось таких паперових янголів розвісили вздовж усієї алеї. Їх тут сотні, і кожного активісти зробили власноруч. І це ще один символ пам'яті. Символізують героїв, які погибли заради України. Це не всі пам'ятні заходи на сьогодні. Годину тому розпочався поминальний молебень у Михайлівському соборі, після якого небайдужі пройдуть ходою до меморіалу героїв. Катерина Сирукова, Вадим Свиридонов, подробиці, телеканал Інтер.